Доброго ранку, в студії Оксана Туз. На нашестя тараганів, сморід та шум, який не дає спати, поскаржилися Суспільному жителі вулиця Григорія Сковороди у Рівному. На їх думку, у цьому винна розташована поблизу їх будинків приймальна база, де сортують вторинну сировину. Мова про ПЕТ-пляшки, макулатуру та бляшані банки. Місцеві хочуть, аби цю базу прибрали від їх будинків. До цього часу я так не бачила, а оце 4 дні, то йдуть прямо як солдати, строєм. А там на версі, та кругом. О. Жена, наниз, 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 глянь. Боже, Боже, тут кишить вообще давай. Вони їх там потребовані будуть, всі у нас в хаті. Приміщення, не можна відкрити вікно. Другий раз хоче запровітрити приміщення, іде звідси запахи якісь. Це ж не можна, це вже і ти так 3 роки ми вже боремося, пробуємо це щось зробити, але нічого не виходить. Це будівля, вона стояла після того, як розпалася, ну, як сказати, військова частина, стояла просто безхозна. Потім бачу, якісь новосели до нас прийшли. Ну, бачу, рухається, дивлюся, щось не поняли, чого бачимо, що мусор стали звозити, тюки тюкувати. Ночі не можемо спати. Вони почали ці тюки пресувати цілодобово. Тобто не було спокою ні днем, ні ночі. Що люди почали скаржитися, написали 8 інстанцій, де могли скарги, що ми тут не можемо проживати. І всі відгукнулися, всі гарно писалися, все добре, але вигнати ніхто їх не вигнав. Приміщення, де розташована приймальна база, знаходиться на території колишньої військової частини. Воно перебуває на балансі Міністерства оборони. Військові здали його в оренду товариству «Варіант Рівне», а те, у свою чергу, пустило туди господарювати підприємця Анатолія Стратюка. Він наголошує, що займається сортуванням не сміття, а вторинної сировини. ПЕТ-пляшки, бляшанки, макулатуру тут пресують у тюки, потім здають на переробні підприємства. Щодо скарг місцевих, то Анатолій Стратюк визнає тільки наявність тарганів. Інші заперечує. У 2018 році була проведена незалежна експертиза, і шкідливих викидів у повітря та перевищення рівня шуму вона не виявила, розповів Анатолій Стратюк, і надав нам копію висновків. Займаємося виготовленням контейнерів для роздільного збору вторинної сировини. Самі їх виставляємо. Майже половина міста стоїть заставлена нашими контейнерами, саме їх обслуговуємо. Є в нас відповідні договори з КТП 1728. Їхні контейнери також стоять в місті. Все, що вони збирають, в нас заключена з ними угода, вони привозять до нас на рахунок тарганів. Ну, таргани, ну, у нас є заключений договір з санепідемстанцією, вони нам завжди приїжджають, періодично обробляють, санобробку проводять. Ну, от цього року якесь дійсно цих тарганів багато, вони звозяться з контейнерів, от, але ми завжди обробляємо територію і склади. Я пропонував всім мешканцям, які живуть по вулиці Григорія Сковороди, зробити обробку в кожному будинку. Натомість вони мені сказали, що я хочу всіх підкупити. Якби це було на міській території, я би міг вплинути сам, але це на території воєнних складів. Відтак, ну, там є огорожа і є чужа територія. Для того, чи правомірно, чи ні, може встановити відповідні контролюючі органи, наприклад. Відповідні органи можуть встановити, чи смердить, чи не смердить. Бо це суб'єктивне наше сприйняття. Або там, чи таргани є, чи щось інше. Для того треба цей факт встановити. Наші журналісти зв'язалися з представницею Держекоінспекції Поліського округу Оксаною Хованською та повідомила, що у 2017 році вони проводили перевірку на згаданій території, де виявили низку порушень. Тоді матеріали передали до суду. Після того звернень мешканців сусідніх будинків щодо перевірок більше не було, тому їх не проводили. Рівненське ШЕУ отримало першу партію солі, яку в суміші з іншими матеріалами використовуватимуть для посипки доріг обласного центру взимку. На ваших екранах фото, як перші 4 вагони розвантажували на вулиці Білій. Як розповів Суспільному начальник підприємства Віктор Климук, загалом таких вагонів вони мають отримати 10. Їх загальна вартість – майже 1 мільйон гривень. Тендер на поставку виграла столична компанія «Моноліт Інвест Груп». Також Віктор Климук пояснив, скільки іще і яких матеріалів потрібно для ШЕУ, аби посипати взимку 365 кілометрів доріг у місті. Нам ще необхідно закупити солі 1900 тонн на суму 2 мільйона 620 гривень, відсіву 5500 метрів кубічних на суму 2 мільйона 640 і піску 8
1500 метрів кубічних на суму 2 мільйона 210 тисяч гривень. На сьогодні кошти ще не виділені. Тобто по результатах діяльності бюджету міста у 2019 році з вільних залишків ми сподіваємось, що депутати зрозуміють необхідність такого придбання і виділять кошти. Більше 7 мільйонів нам ще потрібно, щоб ми спокійно заготовили матеріали і себе гарно почували в зимовий період. Сьогодні в Рівненському обласному краєзнавчому музеї відбудеться відкриття виставки «Найбільша загадка – душа дитини». Там представлять роботи учнів Георгія Космядія, це початок ХХ століття, а також доповнять їх роботами вихованців дитячої художньої школи імені Мартиненка та сучасних художніх студій «Сонце» і «Арт-маестро». Початок о 12-й годині. Наразі у мене все. Наш ранковий ефір продовжать Анастасія Захарчук та Максим Коломис. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30. Гарного дня!